палить, не слухає шансон, завжди привітний та охайний. Таким у Вінницькій мерії бачать ідеального водія маршрутки. Аби побільше кермувальники відповідали таким вимогам, в місті започаткували конкурс «Кращий водійський екіпаж маршрутного таксі». Основними критеріями по врученню цієї нагороди являються це відсутність порушень правил дорожнього руху, це подяки мешканців міста за здійснення пасажирських перевезень та активна участь в загальноміських заходах. Першими переможцями стали три водійські екіпажі. Вони курсують по маршруту 22А, 8Б та 5А. Зразкові кермувальники за старанну роботу отримали грамоти, перехідні відзнаки, а також премію в кількасот гривень від перевізника. Відповідна відзнака за роботу і грошова премія буде виплачена перевізником. Все, я дякую вам за роботу. Володимир Волуйко за кермом майже 20 років. Каже, винагороду за свої старання отримувати приємно, адже його автівка завжди доглянута і з пасажирами знаходить спільну мову. Однак, зізнається водій, працювати було б краще, якби городяни були більш привітними та уважними. По телефону в маршрутках не говорити і на пішохідних переходах хоч трошки бути уважнішим і пропускати машини, а то тільки телефон до вуха і пішло під машину. Впізнати зразковий екіпаж дуже легко по відзнаці, яка знаходиться біля водія. Вона кочуватиме з однієї маршрутки в іншу щотри місяці, коли обиратимуть кращих водіїв. В'ячеслав Бровко, який одним із перших її отримав, сподівається, що відзнака залишиться з ним надовго. Будемо ще більше старатися, щоб пасажирам подобалося з нами переїжджати. Те, що маршрутні таксі стали чистішими, а водії привітнішими, відмічають і городяни. Хоча зізнаються, не все ідеально і є ще куди водіям рости. Раніше було хуже, а зараз вроді нормально. Тобто нормальні водії, нормальне все, недостатньо їх. Маршруток. От я стою, чекаю, чесно кажучи, два тролейбуса проїхали, я б сіла краще на машину. Мені маршрутки подобаються. Набагато швидше, набагато комфортніше, набагато якісніше. Не пропускають пішохода, тому що я буваю пішоходом. Не пропускають машини, виїжджають без поворотів. Свої думки, як позитивні, так і не зовсім, щодо поїздок в маршрутних таксі вінничан просять не приховувати. Залишати подяки та пропозиції можна, зателефонувавши 1560 у цілодобову варту. Тож, який водійський екіпаж отримає відзнаку наступного разу, залежить від кожного. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».